Попередження негативних проявів та залучення дітей облікових категорій до позаурочної та позашкільної зайнятості – це один із напрямків створення умов для безпечного, змістовного та корисного позашкільного виховання. Як працювати з дітьми, які у своєму неповнолітньому віці вже стоять на обліку в міліції, учасникам заходу розповідали правоохоронці. Если, допустим, педагоги не знали, что это какая-либо ответственность, которую дети делают, или, допустим, плохо себя ведут, да, на уроке, на перемене, или, допустим, за школу могут выбежать покурить там, да, или прогулять уроки по неуважительной причине. Мы хотим разъяснить педагогам, что это все надо, как говорится, брать на учет. И в каждом случае, если продолжаются систематически эти действия, учеником, значит, оповещать сотрудников криминальной милиции по делам детей. В каждой школе проводим всегда профилактические беседы. Это общие профилактические, индивидуальная профилактика. Если ученики, которые состоят на трехшкольном учете, или те ученики, которые состоят в криминальной милиции по делам детей на учете, требуют дополнительного проведения с ними профилактических бесед, сотрудник, который закреплен за этой школой, выходит на эти беседы и проводит. Зі слів правоохоронців, наразі у Саксаганському районі на обліку міліції знаходиться 9 неповнолітніх правопорушників. Проблема ця для нашого міста не нова, але у порівнянні з минулим роком кількість дітей, що скоюють різного виду злочини, цьогоріч значно зменшилася. Дієву систему роботи щодо співпраці класних керівників, батьків та соціально-психологічних служб міста запропонували й інші учасники заходу. Відділ освіти спільно з службою у справах дітей нашого району щотижня проводить рейдові заходи, діти вулиці, комп'ютерні клуби для того, щоб дітей залучити до навчання, якщо є такі діти, які, на жаль, є, але на сьогодні вже дуже-дуже рідко попадаються такі діти, які не входять до школи. Таких у нас діток зараз 64 в районі, і всі діти як на базі закладів освіти, так і на базі позашкільних закладів залучаються до позашкільної освіти.